І знову у Славутичі день жалоби. Війна забрала життя захисника України Носкова Євгенія Олеговича, 1995 року народження. Він честю виконував бойові завдання як розвідник 46-ї бригади десантно-штурмових військ. 23 січня ворожий обстріл обірвав життя мужнього захисника, коли він рятував поранених побратимів з поля бою під Солідаром. Євгеній Носков був справжнім патріотом своєї країни. У Славутичі у нього залишилась наречена Євгенія, без батька залишилась донька. 31 січня у храмі на честь ікони Божої Матері «Неостанна поміч» славутичани попрощались з Євгенієм Носковим. Сьогодні знову пробажаємо в останню дорогу героя. Того, хто віддав своє життя заради те, щоб ми могли жити. Важко дуже складно роздумувати над цим таїнством смерті. Над цим словом смерть, коли бачиш перед собою молоду людину, якої здавалося, що все ще попереду, якій будувати сім'ю, виховувати дітей і робити плани на майбутнє. А
але, на жаль, сталося по-іншому. На жаль, війна прийшла до нашого дому, до нашої батьківщини, і наші молоді хлопці, наші чоловіки, також і дівчата, взяли до рук зброю і пішли, щоб захищати своїх рідних, своїх дітей, своє місто, щоб ворог не знищував наш народ. Таким був і Євген, з яким ми сьогодні прощаємося і прийшли сюди, запалили ці свічки, що є символом нашої молитви за упокій його спочилої душі. Таким є Євген, який є, був мужнім, був тим, хто до кінця любив свою землю, для кого Україна не просто слово, а для кого Україна – це земля, на якій він народився, для кого це слово «батьківщина», яке він досвідчив у своєму житті і заради чого віддав своє життя. Сьогодні через уста священника новоприставлений воїн Євген прощається з усіма рідними і близькими. Прощається з тими, кого зустрів впродовж свого життя. Сьогодні прощається своєю нареченою, прощається з донечкою, прощається з друзями, побратимами, сусідами, з тими, кого зустрів не тільки тут в Славутичі, але кого зустрів впродовж свого життя. Нехай милосердний Господь, як люблячий батько, упокоїть його душу у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокою, у місті, де немає болі, де немає печалі, де немає зіткання і де немає війни. Але життя вічне і життя безконечне. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Так, Євген був славутичанином, не народився, в нашому місті не ходив до школи. Але від цього біг, журбах і смерть нашого зброї стає меншою. Так сталося доля, що саме тут, в Славутичі, ми проважаємо його останній путь. Він знаходиться на нашій Алеї Слава, наші Алеї Дочі. Знаєте, поки відомі, контужні світові політики думають, чи давати, чи не давати нам зброї, чи мають то бути танки, чи мають бути самоліти, скільки їх давати, як допомагати Україні. Практично кожна українська громада щодня проважається рідною останній будівлі. Батьки прощаються з своїми синами і донами. Мені здається, то найважче вкладати в свою дитину. Наречені прощаються з своїми коханими. А діти більше не зможуть обійняти свого друзяка, щоб не прийти в свою маму. Так, нам потрібна допомога, бо ми сьогодні воюємо за весь світ. Але ми воюємо за свою землю, за свою батьківщину, за свою Україну, на своїй землі. І тому ми маємо бути, як ніколи, згуртовані. І робити все можливе, і коли за межами можливості, для того, щоб наші хлопці на фронті тримали оборону і перемагали. Бо вони нам завжди все роблять за межами можливості. Стримуючи ворог, перемагаючи його, абсолютно не рівні тебе. Ми маємо бути згуртованими в кожній громаді, а кожна громада в великій Україні.
ми довели всьому світу, що ми потужна і велика держава. Ми маємо поститись до кожного крапливу української крові. Бо і ворог поставлений. То воювати нам важко. Але в нас сила, бо з нами вір і з нами так. І звичайно, ми маємо берегти пам'ять про кожного нашого героя. То є наше важливе завдання передбати з покоління в покоління. Про кожного, хто поклав своє життя за нас з вами, за наших дітей, за майбутнє покоління українців. Вічна пам'ять, вічна слава нашому. Слава Богу.